В студии Фидель Суханов, журналист, писатель, председатель Днепропетровского областного союза писателей Украины. Здравствуйте, Фидель. Добрий ранок, пані Наталя. В чому унікальність цього проєкту? Ну, найперше в тому, що це начебто літературний і культурологічний проєкт, несе потужний соціальний струмінь. Суть проєкту полягає в тому, що, скажімо, всі ті твори, які будуть вміщені в цій книзі, вони будуть розповідати про людей, які мали непросту долю. Себто це були або діти, які виростали сиротами в дитячому будинку в сиротинці, або були люди, які мали і залишились з ними, між іншими, важкі захворювання, але ви змогли подолати ці свої проблеми і домогтися соціальних успіхів. Це, знаєте, така книга, яка має найперше для молоді, юні, я думаю, не лише для тих дітей, які сьогодні перебувають в дитячих будинках, в сиротинцях, а взагалі для молодих людей слугувати за приклад. Фидель, ну, в принципе, я понимаю, что концепт такой. Это и должна быть история, художественно изложенная история, которая присылается на рассмотрение жюри, и это конкурс. То есть в книгу войдут не все, безусловно, истории. Так, и я вам хочу сказать, конкурс цікавий чим, наскільки я знаю, ви запланували включення Юлії Бережко-Камінської, секретаря НСПУ з Києва. Це всеукраїнський конкурс, але буде дві, так би мовити, локації, два майданчика. Це наша область і Київ. І основна, звичайно, робота полягає на Київ, хоча є і члени нашої організації в журі. Це Леся Нестерівна Степовичка, яка мала подібну, між іншим, долю, вона виховувалась в дитячому будинку. Але сьогодні ще триває, і я хотів би підкреслити, що треба поспішати тим, хто хотів би взяти участь у конкурсі. Триває відбір конкурсних матеріалів. І на загал алгоритм полягає в тому, що десь навесні ми все ж таки надіємося, що ця книга побачить світ. Це повинні бути свої історії, лічні історії? Чи це може бути історія друга, знайомого, дитина? Ну, звичайно, це не обов'язково свої історії, адже будуть писати не лише професійні літератори, я думаю, всім, в кого буде натхнення. А стосовно художнього аспекту, я маю тут таку думку, що, наприклад, якщо це історія побудована на якійсь документальному факті, все одно вона має бути художньо оформлена, так би мовити. І я не виключаю художні суто твори, тому що це літературний конкурс. Ну, ви в першу чергу, чого від автора ждете? Високого художнього слога? Я особисто, так як ви піднесли руку до серця, я особисто більше чекаю на це, тому що, знаєте, завдання художника, завдання митця будь-якого – нести соціальну відповідальність. І от в такому конкурсі вона, як на мене, має виявитись найбільш повно. А вы действительно думаете, что вот истории тех, кто прошел через такие вот трудности, они могут вдохновить теперешних людей, оказавшихся в такой ситуации? Ну, безперечно, сила художнього слова у нас надзвичайно могутня. Я певен, можете зараз пригадати не одну книжку свого дитинства, яка була для вас, скажімо так, дороговказом, правда? Міняються епохи, міняється соціально-економічний уклад і хтось був вихований на оводі, хтось був вихований не як гартувалась сталь, але куміри, люди, яких слід наслідувати, звичайно, потрібні. Така людська природа. Ну, для того, щоб книжка вдохновляла, вона ж повинна дійти до свого читателя. Ви розумієте, що це буде за дорога? Ну, це вже інше питання. Спочатку треба створити цей продукт, гарний продукт, а тоді, власне, форма конкурсу, формат конкурсу, вибачте, якраз і передбачає те, щоб якнайбільше створити, ну, скажімо так, шляхів для донесення цієї книги. Тим більше, будемо відверті, сьогодні паперова книга, вона доходить дуже складно до читача. Але ми будемо влаштовувати тут презентації, ми будемо влаштовувати круглі столи, ми будемо влаштовувати, намагатись мас-медійні якісь проекти, запросити нас, з задоволенням прийдемо навесні, дасть Бог, доживемо. И у вас все будет в порядке, расскажешь. Конечно, пригласим, безусловно. Мы сегодня в студию приглашали еще и Лесю Степовичку, но по каким-то причинам не получилось увидеть в белой студии. Но есть возможность пообщаться в любом случае. Украинская поэтесса, переводчик, прозаик, член жюри у нас в эфире. Здравствуйте. Добрый день.
Ну вот Фидель рассказала, что вы росли в детском доме. Я, мене запросили до цього конкурсу як члена журі, і відповідно діточки будуть, які теж із неповних сімей. Я росла не в дитдомі, я росла в інтернаті, в школі-інтернаті. І ви знаєте, тут є психологічний момент, дуже важливий для мене, і таке запитання, я б хотіла, щоб хтось мені відповів на нього. Дивіться, коли ми ці 10 років в інтернаті проживали, я не усвідомлювала тоді себе сиротою чи якоюсь обділеною людиною. Це було прекрасне життя, наповнене знаннями. Не маючи домашньої ласки, я прив'язувалась до вчителів, до друзів, до школярів. І сформувалась як особистість, яка добре навчалась, яка мала мету навчатися далі, і не усвідомлювала свого сирітства. І мені дуже цікаво, як оце зараз виділити цих дітей, і вже вони мають усвідомлювати себе сиротами, пишучи ці твори. Ми теж якби не повинні повісити їм одразу цей ярлик. Знаєте, це дуже важко жити з усвідомленням, що ти сирота. Тут це дуже тонке психологічне питання, як сформулювати цю тему, як так цих дітей не зачепити, а ще якщо діти з особливими можливостями, там, вадами і потребами, то оце в мене запитання. І друге, ми в своєму проєкті шукаємо літературні таланти, чи ми просто просимо таких діточок написати от типу шкільного твору, і на яку тему? Чи чим він хоче стати? Щоб не зациклюватись на темі сирітства. Може, якось задати цю тему, якось сформулювати її щось веселіше. Яка твоя мета? Ким ти хочеш стати? Але не зациклюватись на тому, що вони є особливі діти. І потім, от друге, ми шукаємо літературно обдарованих, чи в принципі це буде книга про всіх дітей, які деякі і не мріють бути письменниками, і не можуть ними стати, і ми не можемо їм давати цю надію, як члени журі, що ти надрукувався в книзі «Майбутній письменник». Оце дуже тонкі речі, оці грані, які всі треба нам в журі обговорити і зрозуміти самим на березі, чого ми прагнемо від цієї книги. Фідель, у вас звичайно, є відповіді на ці питання? Ну, я хотів би сказати, що найперше, сьогодні ми повинні провести цей конкурс, це однозначно. І ті питання, які ставить пані Леся, звичайно, вони мають право на існування. Вони потрібні, але багато з них вже відповідь є. Це будуть художні твори про людей непростої долі. Недаремно ж написано «Сильні і натхненні» і назва конкурсу. І, очевидно, справді підкреслювати мотиви, отакі мотиви, які примушують цих дітей мати якийсь комплекс там про сирітство. Ні, це книга життєствердна, це книга оптимістична. І я певен, що саме в такому річищі ми її будемо готувати. Окрім того, я б хотів би підкреслити, що от участь і нашої обласної письменницької організації, і взагалі наших колег столичних НСПУ в такому проєкті – це елемент соціалізації діяльності Творчого Союзу, отої громадянської позиції, отого громадянського суспільства, про яких ви певен часто говорите в своїх програмах. Тобто у вас внутрі відповідь вже є. Ну, мені кажется, що чоловік, який задає питання, він знайде завжди істину. Леся, здравствуйте ще раз. От я хотіла вас спросити, ті, з ким ви дружили, ви підтримуєте відносини от в інтернаті, підтримуєте відносини зараз, знаєте, як сложилися їх судьби, як йде життя? Так, ви знаєте, це теж цікаве запитання. Стала відомою дуже дівчинка, яка грала на фортепіано, яка дуже любила музику. Вона стала відомою композиторкою Наталією Серебряною. Був у нас такий Андрій Хуторний, який
став грати в цьому чорноморському якомусь там військовому ансамблі, дуже теж класний музикант. Ну, я стала письменницею, це троє нас таких. Слушайте, ну, у вас хороша група була, наверное, честь і хвала вашим воспитателям, или что вот это, звезды так сошлись? Дуже класні, душевні вчителі і викладачі. І я мала свій кайф від того, що я дуже любила знання, мені не було кого любити, тата, мами не було, мені треба було, мабуть, любити, я любила поетів, я любила Лермонтова, я любила Шевченка, я любила Лесю Українку, як своїх родичів, розумієте? І так моє життя і склалося, що для мене, тут я хочу сказати, що ці дітки, які живуть в інтернаті, напівсироти чи сироти, вони, їм потім важко сформувати оцю ідеальну сім'ю, яка є в суспільстві, бо вони цієї моделі не мали в дитинстві. У мене є подруга університетська, яка мала батька військового, і яка казала, я тільки за воєнного вийду замуж. І зараз ми бачимо результат. В неї чоловік генерал і два сина підполковника. Розумієте? Ця дитина виросла в сім'ї і вважає сім'ю найважливішим. Я не хочу сказати, хто кращий, хто гірший. Бачите, але в інтернатівських дітей, в дітдомівських, увага, вони не мають перед собою моделі тато, мама і оця от сімейна структура. Вони мають, що товариство є, як казав Гоголь, «нєт уз святіє товариство». І отакою виросла я. Я стала особистістю, я це усвідомлюю, але я не склалась у мене та модель щастя, яка прийнята в суспільстві. Я від того теж не горюю, тому що я вважаю, що головне не за спиною чоловіка триматися, а самому стати особистістю. От в чим справа. Через спасибо вам большое. Извините, пожалуйста, время. Действительно, вот увы, всего лишь до 10 у нас эфир. Я бажаю діточкам писати ці твори. Ми уважно їх прочитаємо з любов'ю, з розумінням цих творів і їхніх доль. І будемо їм допомагати всяко. Да, действительно, хорошие слова. И вы знаете, я вот слушала сейчас Лесю и подумала, что вы вступили на такую трудную дорогу. Ой-ой-ой. Казалось бы, ну вот, да, проекты вдохновляющие, а столько вот этих мельчайших деталей, как не перегнуть в одну сторону, как вот не повесить эти какие-то ярлыки, как не потухнуть вот этому пламени желания, вот, горіть, да? Конкурс закінчиться, що далі? От ви знаєте, це дуже гарне запитання. Чому? Тому що і Юлія Берешко-Камінська, і ми тут в обласній організації Національної спілки письменників України, звичайно, не хочемо це перегорнути просто як сторінку і на цьому завершити. Звичайно, робити його традиційним дуже складно. І я не певен, що це може бути. Але в усякому разі ми спробуємо, як би сказати, позитивні наслідки цього конкурсу втілити в життя. Себто ми обов'язково проведемо круглі столи за участю спеціалістів. Ми обов'язково поспілкуємося з тими людьми, які займаються проблемами не лише дітей-сиріт, а взагалі, можливо, підлітків на рівні фаховому. І я думаю, це буде гідним продовженням нашого конкурсу. Спасибо. Фидель Сухано, журналист, писатель, представитель Днепропетровского областного союза писателей Украины, у нас в студии про проект «Сильні та натхненні». Передавайте привет нашей поэтессе. Знаю, что человек доехал до студии с небольшим опозданием, но хорошо, что мы все-таки смогли пообщаться. И мне кажется, что это действительно важно, то, о чем сегодня идет речь в нашей студии.